Ми говоримо з вами сьогодні про місцеву владу, і чомусь так виходить, що в негативних тонах. Але ж принаймні, якщо дивитися на дороги, що робиться в останній час, то треба визнати, що зроблено чимало в цьому плані. Ну, якщо брати центральні артеріальні наші дороги, то дійсно за останні півроку активно ми бачимо, що в місті як розвивається будівництво і реконструкція автомобільних дорог, то це дорога державного значення. Але в нас є також комунальні дороги. У нас у громаді є багато між населеними пунктами дороги, які треба вирішувати. Це досить болюча проблема Фанчиково, Тросник, Дротинці, Виноградів, яка не реконструювалася вже десятки років. Це дорога, яка підводить до Боржавського. Потребує теж дорога між Широким і Буком. Під Виноградово, Олешник, Первомайська. Ну і також в вулиці, в селах, в населених пунктах, кожен має свої проблеми. Ну от дивіться, ми знаходимося з вами на цій порівняно новій вулиці, комунальній, і бачимо, що тут фактично дуже великий рух і немає тротуарів. За останній час ринок у нас розширився, тому тут потребує однозначно велодоріжка повинна бути на цій вулиці і тротуари повинні бути. А чи є потреба повертатися до того питання, яке гостро стояло десятками років раніше стосовно об'їзної дороги? Це взагалі проблема досить важлива у місті, її треба вирішувати, я думаю, за найближчий час, тому що бачимо зараз реконструкція ця, що відбувається на по вулиці Івана Франка. В колапсі транспорту. Ну, фактично, так. Да. Фактично, так, да, то була б об'їзна. Вона колись планувалася в 2011 році. Я там певний проєкт був складений. Да. Ну, за ці останні 7 років ми бачимо, ну, розвитку воно не набуло. Я впевнений, у новій громаді ми зробимо все, щоб Виноградів був процвітаючий. І зробимо це разом.